Дорогие друзья, здравствуйте, добро пожаловать в группу «Друзья Украины в Эстонии». Начинаем наш прямой эфир. У нас сегодня тема трудового права. Мы пригласили в прямой эфир представителя трудовой инспекции, юриста Олену Смольска, которая нам расскажет более подробно про трудовое право. Передаю слово вам, Олена. Дякую, добрий вечір. Рада вас сьогодні вітати на нашій україномовній розмові про трудове законодавство Естонії. Сподіваюсь, вам буде це дуже корисно і дозволить вам правильно вступати, правильно закінчувати трудові відносини. І щоб у вас не було в подальшому проблем, вам, можливо, не доведеться зайвого разу звертатися саме до трудової інспекції. Будемо сподіватися, що це вам допоможе. Отже, зараз я покажу наші відеослайди. Одну хвилиночку. Ось. Так, я вивела на екран. Все добре видно, так? Добре. Отже, продовжимо. Перше, про що я хотіла б вам розповісти. Чогось не переключаються слайди. А, ось є трішки запізнення. Про те, які види договорів вже існують в Естонії. Дуже часто нас питають, а чи який договір вкласти, які умови мають бути, а чи можна укласти ось такий договір. І ну, найчастіше буває так, що саме неважливо, який саме ви трудовий договір укладете, важливо, щоб він відображав те, на що він укладається. Тобто, які саме роботи будуть проводитися. В Естонії існує два види договорів. Перший вид договорів – зобов'язального характеру. І ці договори укладаються між сторонами на договірних умовах. І регулюються вони законом зобов'язального права. Це так звані договори доручення та договори підряду. А також є ще договір трудовий. Саме трудовий договір найчастіше заключається в Естонії для виконання робіт. І саме цей вид договору дає людям більше можливостей для захисту себе, своїх близьких і своїх відносин трудових. І саме ці види договорів регулюються законодавством і законом про трудовий договір. В чому ж вони відрізняються? Якщо ми розглядаємо, наприклад, договір зобов'язального права, договір на доручення, що він собою представляє? Так? Наприклад, візьмемо такого уявного працівника, який працює за трудовим договором. Ну, наприклад, Олексій, так, він працює за трудовим договором, ходить на роботу з 8 до 8 працює, або за графіком, або по 8 годин в день з перервою, все як годиться. Але на вихідних у нього є вільний час, і він вирішує, що він може ще трішки підробити і щось є, так? І може трішки підробити і укласти, наприклад, договір підряду зі своїм сусідом і домовитись про те, що він йому побудує якусь альтанку. Він заключає зі своїм сусідом цей договір, це буде договір підряду, зобов'язального права. І в такому випадку вже не йдеться про те, що це будуть якісь стосунки, які будуть регулюватися законом про працю. Ні, ці стосунки будуть регулюватись саме зобов'язально-правовим законом. І в даному випадку вже речі не йде про працівника і про працедавця і працевиконавця, да? Працівника. В даному випадку все ж речі вже йде про замовника і виконавця. Так, слухаю вас. Я хотел сказать, что слайды прекратились, если возможно, их заново включить. Окей. Все, є? Yep. Так, нет, сейчас выключились, только что были, выключились. Що ж таке?
Є? Є. Добре, то продовжимо. І ось Олексій будує цю альтанку для свого сусіда, і це вже йдеться про замовника і виконавця. Олексій побудує альтанку, здасть в якийсь певний строк своєму сусіду, сусід оцінить роботу і виплатить йому гонорар. Також Олексій може захотіти якось прочитати лекцію. Наприклад, він дуже добре розуміється на будівельних матеріалах, і він хоче прочитати лекцію, наприклад, в якомусь училищі або в якомусь профтехзакладі. Він заключає договір на надання послуг з цим закладом, і він в певний день приходить, читає свою лекцію, розповідає, і за це теж отримує гонорар. На яких умовах ці договори заключаються, як вони припиняються, сторони вирішують самі. Але що стосується саме договору, трудового договору, то це вирішується вже законом. І будь-які відносини, які ставлять робітника в більш неприємний стан або більш для нього невигідний, є незаконними, нікчемними. І мають соблюдатися все ж таки ті закони, що вказані в трудовому договорі. Ну, хвилинку. Отже, що стосується характерних рис саме зобов'язально-правового закону. Якщо ви, наприклад, будете дивитися налогово-таможенному департаменті в реєстрі праці, то ці договори ось так зазначаються ВИС, да, такими літерами. Тобто ви, коли таке побачите, треба одразу поміркувати, що вони значать і чому такий договір. Так от, основні риси цих договорів, так, це договір подряду і договір на надання послуг. Цей договір, чим він відрізняється? Він не гарантує працівникові певний обсяг робіт, так як це робить трудовий договір. Він не гарантує працівнику мінімальну заробітну плату. Він може укладатись на невизначений термін або бути кожен раз на якийсь визначений термін. От такі, що стосується трудового договору, тут є деякі нюанси, які треба знати і які не дозволяють роботодавцю заключати такі строкові договори безкінечну кількість разів. Але що стосується зобов'язально-правових договорів, тут такий метод не працює. Немає обмежень щодо тривалості робочого часу. Тобто працівник, чи в даному випадку виконавець, сам визначає для себе, в який час, в якій кількості, якими методами, яким матеріалів, яким інструментом він буде це виконувати, цю роботу. І замовник зовсім не зобов'язаний йому ці матеріали або ці інструменти надавати. Працівник не має законного права на відпустку та на лікарняні. Це теж дуже такий важливий момент, на який слід звернути увагу, оскільки всім нам час від часу все ж таки треба відпочивати, і, ну, що казати, іноді ми хворіємо. І саме трудове законодавство гарантує медичне страхування і гарантує оплату відпустки. Тому слід звертати увагу. Що стосується, чому часто роботодавці підміняють ці значення і стараються укласти саме ось ці зобов'язально-правові договори замість трудових. Ну, по-перше, і, мабуть, по-останнє, це налоги. Все ж таки різниця є між тим, які укладається договір, і об'ємом тих налогів, які доведеться сплачувати. Коли укладається зобов'язально-правовий договір, то роботодавець виплачує якусь частку від заробітної плати працівника. Це такий відсоток. В разі, якщо заробітна плата працівника буде меншою, ніж мінімальна заробітна плата по Естонії, то і цей відсоток, який буде сплачуватися з доходів працівника, він буде менше, ніж оцей обов'язковий мінімальний соціальний страховий внесок.
І наступного за цим місяць у робітника не буде медичної страховки. В випадку трудового договору працедавець, в незалежності від того, який був, яка заробітна плата у працівника, наприклад, якщо він працює не з повним навантаженням, а на 0,5, він отримує заробітну плату менше, ніж мінімально, але працедавець все одно виплачує за нього мінімальний соціальний внесок. І в такому випадку медичне страхування у працівника є завжди, починаючи з другого тижня, як він приступає до роботи, і ще 2 місяці після того, як він закінчує трудовий договір. І якщо працедавець бере працівника на якийсь там невеликий об'єм робіт, то, звісно, що йому невигідно платити весь час за працівника ось цей соціальний мінімум. І буває так, що спеціально вони укладаються, ці договори. Також, що стосується зобов'язального правового договору. Якщо в разі виникнення якихось спорів, суперечок, ви не зможете звернутися до трудової комісії. Такі справи вирішуються лише в суді. Але що стосується суду, це, звичайно, виплата мита, це, можливо, більш потрібно якісь юридичні послуги, послуги адвокатів. Тому, звісно, це дорого і найчастіше для працівників це дуже обтяжливо фінансово. І, може, саме цим користуються такі недоброзичливі працедавці, які хочуть якось так себе підстрахувати, щоб в разі чого не могли кудись і поскаржитись люди. Тому зверніть увагу перед тим, як заключати договір, а чому саме такий договір. Іноді буває, що навіть працівники не знають про те, з яким договором вони мають стосунки. Що стосується характерних рис саме трудового договору, чим він відрізняється, і як його вирізнити поміж тих договорів, які ви заключаєте. Під час виконання робіт працівник підпорядковується керівництву роботодавця. Тобто він не сам визначає, коли, як і в який спосіб він буде виконувати роботу. Це за нього виконує роботодавець. Робітник періодично отримує заробітну платню. Так, ми з вами згадували, що якщо йдеться про договір подряду, то сума виплачується в кінці, коли замовник приймає роботу і він виплачує гонорар, чи він виплачує оцю домовлену оплату. Що стосується трудового договору, визначено, що заробітна плата може бути не рідше, ніж один раз на місяць. Не рідше. Частіше, якщо ви так домовились, будь ласка, це теж не заборонено. З початком дії трудового договору між роботодавцем і працівником виникає зобов'язання. І це така теж важлива істотна умова. Тобто роботодавець повинен забезпечувати працівника роботою, а працівник зобов'язаний виконувати її. Що стосується зобов'язального договору, то тут як ви домовитесь, на які строки, в якому об'ємі ця буде робота. В трудовому договорі це обов'язок роботодавця знайти роботу. Якщо не знаходить роботу, він має її оплачувати у будь-якому випадку, оскільки це суттєве порушення умов трудового договору. Також при трудовому договорі під час виконання робіт працівник використовує засоби праці, матеріали та обладнання роботодавця. Тобто, якщо ми кажемо про будівництво, то не повинен працівник приходити зі своїм інструментом, не повинен він приходити в своєму одягу. Все має предоставити працедавець, це його обов'язок. Це такі важливі умови, особливо перший пункт – це підпорядкування в своїй роботі роботодавця. Це такий найбільш визначна ознака трудового договору. І під час розгляду судової практики саме на це найбільше звертається увага. Чи міг робітник сам визначати, коли і як він працює, чи ні, чи все ж таки це було ознакою трудового договору і
працівник в своїй роботі виконував накази і розпорядження роботодавця. Що стосується укладання трудового договору? Існує чомусь така легенда в естонському соціумі, так, що є якийсь усний трудовий договір, який десь там в електронному виді існує, і десь він там собі лежить, і добре лежить, і поки не виникає якогось спору, він і висить там десь у облаку, але коли тільки виникає якесь недорозуміння, виникають якісь суперечки, одразу виявляється, що трудового договору ніде немає. Тому зверніть, будь ласка, увагу, укладається трудовий договір у письмовій формі, у двох екземплярах. Один екземпляр залишається у роботодавця, інший надається роботнику. Що стосується усного трудового договору, так, він має право на існування, але в даному випадку йдеться про ті стосунки трудові, які будуть тривати не більше 2 тижнів. От якщо допускається, що 2 тижні ви будете працювати і все, тоді ще можна якось погодитись на те, що це буде усний трудовий договір. Якщо все ж таки це безстроковий трудовий договір, він обов'язково має бути у письмовій формі. Це не значить, що він обов'язково має бути на бумазі, на папері, не обов'язково. Це може бути в електронному виді, але він має бути дигітально підписаний обома сторонами. І завжди ви маєте мати доступ до свого договору, ви можете його відкрити, почитати, з'ясувати, якщо якісь у вас виникли такі міркування, що щось не так я роблю, як у договорі у мене обумовлено. Тому слід все ж таки його мати і знати, де він є, і ще й бажано перечитувати. Тому що дуже часто звертаються люди, і коли питаєш, а що у вашому трудовому договорі, вони чомусь не знають, не читали, отримали на руки, десь поклали, і він собі там лежить і нікого не чіпає. І так можуть іти роки, і потім через багато років виясняється, що я і не так працював, і не тим, і не тоді, коли треба. Тому треба все ж таки його мати, перечитувати, і він має бути все ж таки у вас доступний до вас, що ви могли його побачити завжди. Трудовий договір має бути укладатися до початку, до того, як працівник приступає до роботи. Не прийшли, ви попрацювали тиждень, другий, а потім вам дали трудовий договір, ви його почитали, а виявляється, там зовсім не те написано, про що ви домовились. І там і цифри інші стоять якісь, і умови якісь інші, і вони вам не подобаються. Але то ви вже відпрацювали 2 тижні. Тому треба все ж таки проводити преддоговірні перемовини, в яких з'ясовувати, які умови, що вам подобається в договорі, що не подобається, приходити до такого спільної думки і все ж таки в письмовому вигляді тоді його підписувати. Ніколи не треба підписувати те, чого ви не розумієте або не читали, бо ви можете підписати щось таке, що ви будете потім все життя комусь за щось винні. Що стосується, якщо все ж таки ви почали працювати, ви працюєте тиждень-два, просите трудовий договір, а вам його не дають. Ось так. І ви хочете вияснити все ж таки, які ж у вас були домовленості, і не знаєте про це. В разі, якщо виникає якась суперечка, а у вас немає письмової трудового договору, це не означає, що у вас не було трудових стосунків. Тому що законом визначено, що все ж таки, коли людина приступає до роботи, і коли роботодавець його до роботи допускає, то домовленість досягнута. І вони трудовий договір уклали, він між ними існує. Але тут таке знову, але важко потім довести, на яких саме умови був укладений цей трудовий договір. І чи були це умови ті, які ви думаєте, чи може це були умови, які думає роботодавець. Тому навіть якщо у вас такого договору нема, і, наприклад, ви просите, але вам роботодавець його не дає, цього договору,
намагайтесь якось зафіксувати хоча б основні умови, тобто написати смс-сповіщення вашому роботодавцю і спитати, що, будь ласка, підкажіть, чи вірно я зрозумів, що ми ось так будемо працювати на таких умовах, моя заробітна плата буде ось такою. І оці основні моменти хоча б якось зафіксувати, щоб в подальшому у вас були можливості щось якось комусь довести. Якщо так знадобиться, якщо вам повезе і не треба буде нікому нічого доводити, ну, вам повезло. Але повірте, чомусь практика каже про інше, що все ж таки усні трудові відносини, вони найчастіше закінчуються якимось суперечками. І потім довести вашу правоту вже буде дуже важко. Що має бути в самому трудовому договорі, якщо ви його письмово укладаєте? Ну, звісно, ім'я по батькові або прізвище. В Естонії по батькові нема, тут є лише імена і прізвища. Обов'язково має бути особистий реєстраційний номер, так, ICQ-код. Має вказано бути місце, де ви мешкаєте, місце перебування, якщо не мешкаєте, а десь тимчасово перебуваєте, все одно має бути вказано. І це має бути вказано з обох боків, тобто і ця інформація надається як робітникам, так і роботодавцям. Час укладання трудового договору, тобто той час, коли ви його підписуєте. Може бути таке, що ви укладаєте трудовий договір, наприклад, сьогодні, а діяти він почне лише через тиждень. Таке теж можливо, і це не заборонено законом. Ну, наприклад, ви домовились, підписали договір, і перший день робочий у вас буде лише через тиждень. Має бути обов'язковий опис трудових завдань, тобто те, що ви маєте робити і на яку саме посаду ви йдете працювати, тому що від цього залежить, чи може роботодавець вам якось потім ще додавати яких обов'язків, чи не може. Тому якщо найбільш такі, подробно, да, буде зазначено саме ці умови, то це буде дуже-дуже добре для вас. Має бути обов'язково навчання, якщо таке буде пропонуватись роботодавцям, або якщо воно потрібно для вашої посади. Має бути вказане місце виконання робіт. І це дуже важлива умова, тому що від цього буде залежати, чи може вас роботодавець відправити працювати, наприклад, кудись в інший кінець міста, у кращому випадку, а то і в інший кінець Естонії. Тут треба теж звертати на це увагу і дивитись, що саме прописано. Тому якщо ви, наприклад, живете десь в одному районі, і в цьому районі ви пішли в магазин працювати продавчинею, і вам це зручно, це поруч, і вам не треба нікуди їздити, і вас це все влаштовує. І ось так сталося, що магазин, наприклад, закривається. І роботодавець хоче вас перевести в інший магазин. І він може це зробити, якщо, наприклад, у вашому трудовому договорі зазначено, що ви працюєте у місті Таллін. Але якщо у вашому договорі зазначено, що ви працюєте у місті Таллін за адресою такої-то, такої-то, за місцем розташування цього магазину, то вже без вашої згоди він не зможе вас перевести будь-куди. Тому це теж такий важливий момент, коли треба звернути увагу і треба дивитися, що написано. Має зазначена бути тривалість основної відпустки, або якщо є якісь додаткові відпустки, вони теж бажано, щоб були зазначені саме в трудовому договорі. Якщо в трудовому договорі є посилання на якісь додатки до договору, наприклад, якісь внутрішні розпорядки, так, або правила нарахування заробітної плати, то вони мають бути зазначені, де вони є, як з ними ознайомитись. І це є теж частиною трудового договору. І тут важливо розуміти, в залежності від того, наскільки ця істотна умова, може вона мінятися в односторонньому порядку, чи ні, чи тільки за згодою сторін. Має бути обов'язково в трудовому договорі
розмір заробітної плати, винагорода, що оплачується, коли вона оплачується. Тобто це має бути якась фіксована дата. Це не може бути там у якомусь місяці, там, чи один раз на місяць виплачується. Ні, це має бути якась конкретна дата. І затримка заробітної плати навіть на один день вже є істотним порушенням трудового законодавства Естонії. Тому ось саме для того, щоб захистити ваші права, щоб можна було розуміти, чи було ж тут порушення, чи ні, саме тому ось ця дата, коли ви отримуєте заробітну плату, має бути прописана конкретно. Якщо є якісь додаткові блага, да, так як вони в Естонії називаються, лісу парк, да, дополнительна оплата, додаткова оплата, вона також має бути зазначена. Тобто заробітна плата може бути з базовою основною частиною, та додатково ще, наприклад, там за кількість продажів, да, якийсь відсоток. Це теж відноситься до заробітної плати, якщо такі умови є, тобто не просто якась ставка виплачується, а якщо виплачується і заробітна плата складається з якихось частин, це має бути розумно розписано, це має бути зрозуміло для працівника, щоб він знав, в якому випадку виплачується премія, чи не виплачується, що він має зробити, щоб вона була, чи що він має порушити, і тоді її не буде. Це не може бути, ну, так умовно на, як це ж пишуть, на усмотрення роботодателя. От, ні, це має бути чітко прописано і це має бути визначено саме в трудовому договорі. Це ваш захист, на це звертайте увагу. Мова договору. Я думаю, ви вже стикалися з цими питаннями. І багато кому трудовий договір давали тільки естонською мовою, багато кому тільки російською мовою. Якось найбільш розумно, коли це двома мовами розумними для вас. Я так, ну, міркую, що навряд чи вам хтось давав українською мовою трудовий договір. Хоча на нашому сайті TOILU є зразок і на українській мові. Якщо комусь роботодавцю це цікаво, вони можуть подивитись і застосовувати також в своїй практиці. Що стосується укладання, да, ми вирішили, да, що розумно, коли двома мовами, хоча одну з яких розуміє і працедавець, і працівник. Але такого зобов'язання в законі не прописано, що роботодавець має предоставити вам договір саме російською чи українською мовою. Діловодство ведеться державною мовою, державна мова в Естонії естонська, тому і документообіг теж на естонській мові. Ви можете, якщо так сталося, що вам видали саме договір естонською мовою, ви її зовсім не розумієте, ви можете або попросити, щоб вам роботодавець указав, що тут написано, або попросити час, щоб вам було надано час, і в цей час ви зможете чи попросити когось знайомого, щоб вам перевів, чи може Google Translate теж допомагає в деяких випадках, ну, або вже ж звернутися до якогось бюро перекладів, якщо вже так необхідно це. Запитання мені ставлять... Плюси лікарняни. Ну, поки що всі питання, далі я буду про них говорити, тому якщо вам незрозуміло буде після того, як ми дійдемо до цієї теми, я після відповім ще раз на них. Продовжуємо. Мова договору. Ми, да, з'ясували. Що стосується оповіщення працівника про умови праці в особливих випадках. Мало того, що договір має бути в письмовій формі, а ще є особливі умови праці, які не можуть бути тільки в усній формі. Ось ці умови мають бути обов'язково в письмовій формі укладені. Якщо вони укладені усно, вони не дійсні, нікчемні. Це в першу чергу, ну, це не
якщо орендна робота, якщо дистанційна робота, ці угоди складаються у письмовій формі. Якщо до вас застосовується підсумковий облік робочого часу, тобто це час, коли ви працюєте по графіку, не 8 годин в день, 5 днів на тиждень, а по графіку у вас можуть бути зміни більшої тривалості або меншої тривалості. Це обов'язково має бути зазначено в договорі. В договорі має бути зазначено графік, як доводиться до вашого відома, де ви його можете побачити, в який термін. І в усній формі неможливо договоритись про ведення ось цього підсумованого обліку робочого часу. Що стосується строкового трудового договору, він теж не може бути укладений в усній формі. Тобто, коли визначено, в який термін у вас закінчується ваш трудовий договір, на який термін ви його уклали, наприклад, на рік. Це неможливо домовитись в усній формі. В усній формі, якщо у вас немає трудового договору, то за замовчуванням це безстроковий трудовий договір. Тривалість випробувального терміну. Тривалість випробувального терміну може бути до 4 місяців. В разі, якщо не зазначено це в письмовій формі в вашому трудовому договорі, то це перші 4 місяці. Якщо сторони хочуть домовитись про те, що, наприклад, не буде використовуватись випробувальний термін, вони мають це письмово зафіксувати, що ми не будемо використовувати випробувальний термін або будемо використовувати випробувальний термін тривалістю 2 місяці замість 4. Це має бути обов'язково письмово зафіксовано. Що стосується питання, я правильно зрозуміла, що у трудовому договорі погодинна оплата праці має бути вказана обов'язково. Якщо у вас є письмовий трудовий договір, там має бути зазначена розмір вашої заробітної платні. Він не обов'язково має бути погодинний, він може бути погодинний, він може бути ставка, він може бути підсумований. Але він має бути зазначений. Якщо він складається з якихось більших умов, так, наприклад, ставка і ще доплати, і ще премія, і ще там якісь виплати, це все має бути ясно для вас написано, ви маєте розуміти, і це є частиною трудового договору. Ну, це зазвичай, коли, наприклад, є облік там, щось виготовляється, і воно має таку ціну. В залежності від того, скільки ви ось цього всього виготовите, буде ваша заробітна плата. Тобто кількість оцих штук, скільки ви зробили, виконання однієї коштує стільки, підраховується, ось така ваша має бути заробітна платня. А ось ці розцінки на виконання якоїсь роботи, якщо вони там різні, їх багато, вони мають бути десь зазначені. Тобто десь має бути ось цей прайс, і він є частиною трудового договору, і він має бути для вас зрозумілою мовою, і ви маєте розуміти, що ви і скільки маєте зробити. Ну, на інші питання трішки пізніше відповім. Що стосується укладання строкового договору, тепер більш предметно ми поговоримо про саме ці договори. Це такий вид договору, коли він заключається не на визначений термін, а на визначений срок. Але він не заключається, як колись комусь захочеться. Мають бути обов'язково умови для його заключення. В першу чергу, це в разі, коли тимчасово зріс об'єм робіт. Ну, в такому випадку гарний такий приклад, коли відкривається літня площадка десь у якомусь кафе, і роботодавець розуміє, що саме на літній період йому будуть потрібні якісь додаткові працівники, додаткові офіціанти, додаткові повара, і він заключає з ними строковий трудовий договір, наприклад, ну, на скільки там, ну, півроку буде цей літній майданчик працювати.
ось на півроку він заключає такий трудовий договір. В цьому трудовому договорі буде зазначено, що він починається там, наприклад, у липні і заканчується там, травні починається і заканчується десь там у жовтні, наприклад. Там 30 жовтня останній день. Все, саме 30 жовтня, якщо це зазначено в договорі, він і закінчиться. І слід звернути вашу увагу, якщо ваш трудовий договір, ось цей строковий, тривалістю, наприклад, півроку, то випробувальний термін не може бути довшим, ніж половина цього сроку. Тобто, якщо строковий трудовий договір півроку, випробувальний термін не може бути більшим, ніж 3 місяці. Якщо строковий договір, наприклад, 4 місяці, то випробувальний термін 2 місяці. Також цей договір відрізняється ще тим, що він не може бути припинений просто так, от як захотілось. Да, як, наприклад, якщо вам не хочеться десь працювати, ви попереджаєте працедавця, пишете за власним бажанням заяву і можете припинити цей договір. Саме ось цей договір, він тим і такий складний для робітника, і для роботодавця, що вони беруть на себе зобов'язання. Один – надавати роботу протягом цього періоду, інший – цю роботу виконувати. І в звичайному порядку він не може бути припинений, тільки в якихось надзвичайних ситуаціях. І що цікавого стосовно цього договору, до нас недавно звертались саме з України був хлопчик, він питав, що в нього був строковий трудовий договір на рік. І роботодавець сказав через півроку, що нема в мене для тебе роботи, ми закінчимо з тобою цей договір, давай там за угодою сторін, що ми оба разом згодні. І, на щастя, він написав нам вчасно перед тим, як на все погоджуватись. І ми йому відповіли, що в тому разі, коли роботодавець взяв на себе зобов'язання надавати вам роботу протягом року, якщо заключив строковий трудовий договір на рік, то він має вас забезпечувати роботою. І в разі, якщо в нього немає цієї роботи і він вас скорочує, він має вам виплатити компенсацію за скорочення увесь цей срок, що він не дотримувався. Тобто, якщо півроку хлопчик пропрацював, і роботодавець його скорочує, він має йому виплатити ще за півроку заробітну платню наперед. Те саме стосується і працівника. Так? Якщо він достроково припиняє без поважних причин цей договір, роботодавець має право з нього требувати компенсацію, відшкодування за весь той час, що він не допрацював до кінця сроку. І що стосується ще строкових трудових договорів, ще вони можуть укладатися в разі, коли є якась сезонна робота. Наприклад, найчастіше це робота в сільському господарстві. Наприклад, збір полуниці. Полуниця виросла, її зібрали і там пропололи, може, і все. На цьому робота закінчилась, і вже нічого збирати немає. Тому, звісно, що весь рік тримати працівників, роботодавцю дійсно невигідно і нема сенсу. Ось допускається укладення строкових трудових договорів саме для виконання сезонних робіт. Звісно, якщо, наприклад, жінка пішла у декретну відпустку, на її місці має хтось працювати, але вона місце не втрачає, і тут також виникають самі строкові відносини. Але в даному випадку закінчення трудового договору буде не в якусь дату, яка вказана в трудовому договорі, а в ту дату, коли основний працівник вийде на роботу. Що цікаво стосовно цього договору, що в разі, якщо працівник, якого заміщають, і в якого складений трудовий договір, призупинений, поки він в декреті, якщо він зупиняє, його припиняє зовсім, відмовляється, за власним бажанням, наприклад, а будучи у декреті, ви можете припинити свій трудовий договір за власним бажанням, то закінчується і дія ось цього строкового договору з цим замісником цього робітника.
автоматично. І тут вже ну, роботодатель має, звісно ж, запропонувати цьому працівнику вже перейти не зі строкового договору, а на постійне, але ну, це так може і не запропонувати. І виявиться, що ви і взагалі залишились без роботи. Строк дії такого договору не можна прив'язувати до обставин, що виникають у працівника. Тобто не можна укладати, наприклад, з іноземним працівником, у якого є віза там, на рік, не можна з ним укладати строковий договір, тому що у нього віза на рік. Це не може виходити з працівників. З цим стикнулися працедавці, які мали такі строкові договори з українцями, так, що в них була віза на рік, а виявилося, що вони тепер не мають повертатись додому, в них є всі права залишитись, і ну, виявляється, не було у роботодавця такої підстави заключати з ними строкові трудові договори. В такому випадку вважається, що договір з самого початку був безстроковий. Якщо він був безстроковий, то, звісно, що роботодавець має прийняти рішення, чи він буде забезпечувати і подальшому працівника роботою, чи він все ж таки припинить такі трудові відносини. Що стосується пробного дня, я думаю, ви теж стикалися з цим явищем. І це таке цікаве і болюче питання, тому що пробного дня – як такового, його не існує, його немає. Пробний день допускається лише в випадку, коли ви шукаєте роботу через касу по безробіттю. І коли каса по безробіттю надає вам направлення на виконання якоїсь пробної роботи. Ця робота не оплачується. Ця робота не вноситься в реєстр трудової діяльності. Каса по безробіттю може вам відшкодувати дорогу до цього місця виконання роботи, якщо це там десь далеко і вам доведеться там заночувати, ще може бути відшкодовано проживання. Але сама робота ця не оплачується. І в разі, якщо ви прийшли в якесь підприємство, почали роботу, почали працювати і роботодавець вас допустив до роботи, ну то, звичайно, це є трудовий договір, може, в усній формі, але це вже трудовий договір. І то такий трудовий договір не можна припинити в усній формі. Тобто такий трудовий договір має вже бути припинений лише в письмовій формі. Якщо, наприклад, все ж таки є така необхідність у роботодавця, щоб робітник виконував сам один день цю роботу і спробував свої сили, ну, це може бути, наприклад, договір там підряду на один день, або це може бути ну, строковий трудовий договір на один день. Але це вже теж таке ну, хитке таке пояснення. Тому що насправді пробного дня не існує, лише від каси по безробіттю. Якщо ви самі знайшли собі працедавця, самі пішли виконувати якусь роботу, якщо ви прийшли і лише там подивились, як її виконують, да, походили, вам там розказали, ось тусь, ось так, ось це, то це, звісно, що не випробувальний день. А от коли ви вже приступили до роботи, ну все, це значить у вас вже початок трудових відносин. І в разі, якщо роботодавець хоче вас випробувати, у нього є законні методи. Це випробувальний термін. І ось у випробувальний термін роботодавець має змогу оцінити, чи підходить йому робітник, чи може він виконувати робочі завдання, чи якось він добре вписується в колектив, чи все у нього виходить. Для цього є випробувальний термін. Під час випробувального терміну чомусь працедавці думають, що тільки вони оцінюють, чи підходять їм працівник, чи ні. Насправді ні. Це такий термін, в який обидві сторони оцінюють, чи вони підходять друг другу. Може, і робітнику щось не сподобається. Він теж має право припинити трудові відносини під час випробувального терміну, не пояснюючи, чому він так зробив.
А от що стосується працедавця, то навіть у випробувальний термін він має попереджати, чому він припиняє трудові відносини. Він має це пояснювати. У разі строкового договору ми вже зазначали, так, що не може бути більшим за половину строку. Час випробувального терміну, коли ви знаходитесь на лікарняному або у відпустці, тобто ви не виконуєте роботу, на цей час ваш випробувальний термін подовжується. Тобто, якщо ви приступили до роботи, наприклад, 1 січня, це не означає, що через 4 місяці, 1 травня, ваш випробувальний термін закінчиться. Ні, якщо під час цього ви, наприклад, місяць були у відпустці, то ваш трудовий випробувальний термін закінчиться лише через місяць. От той час, коли ви не виконували роботу, він не буде зарахований. І ще хочу звернути вашу увагу, от саме для українців це важко зрозуміти. Тому я і звертаю вашу увагу, що якщо в вашому трудовому договорі зазначено, що термін випробування 4 місяці, це не означає, що через 4 місяці щось станеться і ваш трудовий договір закінчиться. Ні, це означає, що у вас є 4 місяці для того, щоб ознайомитись, чи підходить вам ця робота. І в цей термін у вас є можливість відмовитись від трудового договору в більш простій формі, тобто попередивши роботодавця лише за 15 календарних днів. Але попереджувати все одно треба, тому що те, що ми думаємо, що якщо це випробувальний термін, то можна не попереджати і звільнятись зі дня. Ні, такого не можна робити. Попереджувати треба обов'язково за 15 календарних днів. І що стосується закінчення цього випробувального терміну, це не якесь свято, це не якийсь такий період життя, який ось закінчився і почався тепер, а тепер ми запрацюємо. Ні, це звичайний термін, він закінчився, і ви починаєте далі роботу. Якщо ніяких претензій до вас за цей час не було, договір ваш продовжується. Якщо якісь претензії були, ну, то роботодавець має вас про них якось попередити. І попередити, що саме ви робите не так, і якщо ви, ну, наприклад, і далі будете так робити, то ваші трудові стосунки може і припиняться на цій підставі. Зміна умов договору. Так, ми з вами проговорили про те, як багато має бути зазначено в трудовому договорі, як багато чого має бути там прописано, зазначено. І ось головне, що для чого це робиться? Тому що без вашої згоди ось ці всі прописані умови змінити не можна. Тільки за згодою сторін. Тобто, ну, роботодавець має вам щось пропонувати, може запропонувати якісь зміни внести, але це вже на договірній основі. Тобто ви можете погодитись, можете ні. В разі, якщо роботодавець вам не може предоставити роботу на тих умовах, які зазначені в вашому трудовому договорі, ви маєте право його попередити, що ви там не згодні. Ну, наприклад, ви виконували одну роботу, він вам каже, будеш виконувати іншу. І якщо ви з цим не згодні, ви маєте його попередити про те, що ви не згодні на зміни умов трудового договору, що ви просите вам надати роботу згідно трудового договору, і в подальшому такі умови вам не підходять. І якщо, ну, так стало, що роботодавця не має вам предоставити роботу на тих умовах, які були зазначені в вашому трудовому договорі, то проходить процедура скорочення, коли нема роботи з вини роботодавця. Це не означає, що це обов'язково буде скорочення. Наприклад, якщо роботодавець не надає вам роботу, але він її оплачує по середньому заробітку в відповідності до статті 35 закону про трудовий договір. Ну, то це не порушення, ну, ви все одно отримуєте свою заробітну платню. Але якщо порушуються якісь умови вашого трудового договору, ну, той же самий магазин, да? От, наприклад, ви працювали в магазині під домом, і у вас прописано місце роботи, що це саме
ось цей магазин, а роботодавець хоче вас перевести кудись там на інший кінець міста, куди вам важко добиратись і незручно. І ви можете відмовитись, сказати ні, я хочу працювати саме в цьому магазині. Ну, якщо цей магазин закривається, то роботодавець має вас звільнити, саме скоротити з виплатами всіх компенсацій. А от у разі, якщо у вашому трудовому договорі не прописано, він вам запропонує йти в той магазин, а ви не хочете, то це вже ваші проблеми, так? І якщо у вашому договорі прописано, що це місто, наприклад, там Талін, і вам змінюють магазин десь на іншому кінці Таліну, але вам це не підходить, то тоді вже ви відказуєтесь від трудового договору або за власним бажанням, або на випробувальний термін, якщо це ще він є, або за згодою сторін. І в такому випадку ви ніяких компенсацій вже не отримуєте. І ще й не можете в ту касі отримувати виплати саме від каси по безробіттю. Тому це є істотні умови, і мінятися без вашої згоди вони не можуть. І ще головний такий момент, в разі, якщо все-таки роботодавець вам пропонує якісь зміни, і ви наче не хочете, але погоджуєтесь, то з часом, коли вже такий довгий термін ви виконуєте цю роботу, яку не хотіли виконувати, але не заявили своєму працедавцю, що вона вам не підходить, вважається, що все-таки це була згода з вашого боку, що була досягнута домовленість, якщо працівник довгий час виконує роботу і не заявляє, що йому це не підходить, роботодавець надає цю роботу і робітнику все влаштовує, то значить якась домовленість була досягнена. І вже змінити такі домовленості стає неможливим. І вже в разі, якщо ви хочете повернутися до своїх старих обов'язків, то треба знову заключати зміни до трудового договору, в яких прописувати те, як воно буде знов. Тому, якщо вам щось не подобається, якщо змінюються якісь умови вашого трудового договору, зазначайте, що ви на це не згодні. Без цієї вашої письмової заяви до роботодавця, ну, ви можете потім і не доказати, що вам це не подобалось. Реєстр трудової зайнятості. В разі, якщо ви укладаєте трудовий договір, то до того моменту, як ви приступите до роботи, роботодавець має внести запис в реєстр трудової діяльності. ТОР, да, по-естонськи. Тоттамі-регістр, ну, називається в Естонії. І, ну, це такий, наче і дуже добре, але дуже багато виникає проблем з цим реєстром. З цього реєстру беруть інформацію такі державні структури, як каса по безробіттю, каса здоров'я, пенсійний фонд. Тому коли вносяться туди якісь некоректні записи, ось це одразу відчувається робітником. І хоча роботодавець має вносити лише коректні записи, лише на підставі якихось письмових документів, але по факту вносяться записи так, як роботодавець хоче. Тому що якихось таких істотних покарань за це він не несе. А довести, що це була некоректна запись, дуже важко. Ну, можливо, це не значить, що нічого вже не можна зробити, але дуже важко. Користуються цим такі погані роботодавці, так? І вони вносять такий запис, наприклад, про припинення трудового договору, навіть не маючи про це підстав. І потім довести, що трудові відносини не припинились, якщо ви не відмовлялись від роботи, якщо ви не надавали такої заяви роботодавцю, і він не надавав такої заяви для вас, то довести це неможливо, майже неможливо. Ну, ведуться роботи в цьому напрямку. Сподіваємося, що все ж таки щось вирішиться, що якось зобов'яжуть працедавців
більш уважно ставитись до цього реєстру і вносити більш такі правдиві. Ну, це не означає, що всі вносять неправдиві, ні. Але є ті, хто цим користується. Тому я б рекомендувала кожному з вас все ж таки іноді час від часу переглядати, що саме ось в цьому реєстру трудової зайнятості зазначається. Тому що буває так, що ви виконуєте роботу по трудовому договору, а роботодавець чомусь вносить запис, що у вас зобов'язально-правовий договір. Буває так, що ви працюєте, а роботодавець вносить запис, що трудові відносини припинилися. Буває, що анулюють. Ну, багато всяких випадків. Буває, навіть реєструють ті, хто в них ніколи не працював. Ну, як звертаються такі люди з частковою непрацездатністю, наприклад, інваліди, і роботодавець їх зареєстрував, мабуть, для отримання якихось там податкових пільг, і виявляється, що ця людина ніколи не знала і не працювала там. Часто буває, що роботодавець забуває зняти працівника з обліку. Наприклад, він у нього працював, трудові відносини закінчилися ще там 5 років тому, а людина вже 5 років працювала у другого працедавця, там його скоротили, він прийшов на біржу, думає, зараз він отримує компенсацію від біржі, стане на біржу, буде отримувати якісь кошти, а виявляється, що 5 років назад його з реєстрації не зняли, і він ще вважається як працюючий, і виплати йому вже не положено. Тому звертайте, будь ласка, увагу, час від часу переглядайте. Зазвичай приходить СМС, працює воно швидко, одразу все відомо, але ну, не полінуйтесь, час від часу зайти на сайт налогово-таможеного департаменту, в розділі «Електронні послуги», «Моя трудова зайнятість», ось там можна подивитись, що саме зареєстровано, який трудовий договір зареєстровано, чи ви ще працюєте, чи вчасно внесено запис про трудовий договір, а вноситься він до початку, як ви приступили до роботи, і в термін 10 календарних днів після того, як ви припинили роботу. І лише внесення запису в реєстр трудової діяльності трудові відносини не припиняє. Ну, робочий час. Що стосується робочого часу? Повний робочий час, так само, як і в Україні. 40 годин на тиждень, 8 годин на день. Це що стосується нормального робочого часу. І відштовхуючись від цього визначення, для підсумованого робочого часу визначається норма робочого часу. Тобто 40 годин на тиждень з понеділка по п'ятницю помножається на 8. І скільки цих робочих днів в місяці, ось тільки норма робочого часу. Це значить, що в разі підсумованого робочого часу ви маєте відпрацювати ось таку кількість годин. Але вони будуть вже не так рівномірно розподілені впродовж облікового періоду. Що стосується підсумованого робочого часу, так, це час, як ми казали, роботи по графіку, це час, коли нерівномірно розподіляється, тобто це можуть бути зміни там по 12 годин, але там на цьому тижні, наприклад, ви працюєте 30 годин, на наступному тижні 58 годин, і ось так воно міняється, десь більший тиждень, десь більш довший день. Але в підсумку, коли закінчується обліковий період, ви маєте вийти на ту норму часів, на ту норму годин, як і при звичайному обліку робочого часу. Обліковий період може бути від 1 місяця до 4. Це має бути зазначено в вашому трудовому договорі. Що стосується, чи не допрацювали ви понаднормові часи, чи ви перепрацювали, вони також будуть з'ясовано, це все буде лише наприкінці облікового періоду. Тому, якщо ви в цьому місяці перепрацювали, це не означає автоматично, що вам в цьому місяці щось виплатять ваші понаднормові. Ні. Це означає, що наступного місяця працедавець може запланувати для вас більш-менше часов
праці, і до кінця облікового періоду ви на норму вийдете, і у вас не буде ніяких переробіток. А що стосується недопрацьованих годин, якщо ви працюєте по графіку, і так сталося, що у вас наприкінці облікового періоду з'ясувалось, що є якісь недороботані часи, то вам роботодавець все одно має їх виплатити по середньому заробітку, оскільки це не з вашої вини, ви не працювали, а це так склав графік роботодавець, і це вже його проблеми, чому так сталося. І якщо це не з вашої вини, що ви там відмовились якийсь день працювати, то звісно, що він має все одно оплатити, бо його основний обов'язок – надавати вам роботу в повному обсязі. Час відпочинку. 30-хвилинна перерва, принаймні кожні 6 годин. Час перерви не враховується в робочий час. Це зазвичай. Існують такі роботи, коли працівник не може відірватися від виробництва, він має залишатися на місці. В такому випадку роботодавець має забезпечити йому можливість якось там поїсти, якось там свої справи зробити, але цей час тоді входить до робочого часу. Тобто, якщо в свою перерву ви повернулись, пішли кудись там в кімнату відпочинку, сіли, відпочиваєте, або кудись іще захотілося вам піти, коли ви вільні обирати, що ви будете в цю перерву робити, то це, звісно, до робочого часу не входить. Час відпочинку, головне, щоб було за 24 години, тобто на добу, раз на добу, безперервно ви маєте відпочивати не менше 11 годин. Тобто робоча зміна не може бути більша за 13 годин. І за 13 годин, плюс ще година перерви, да? Тому що якщо 13 годин час, то звісно, що там дві перерви буде, як мінімум. Що стосується інших перерв під час роботи, так звані кофе-брейки, да? Це визначається не законом, бо законом про трудовий договір визначається лише ось ця 30-хвилинна перерва кожні 6 годин, а ось ці інші всі перерви визначаються аналізом робочих ризиків, що є на підприємстві. І якщо там зазначено, що якась там важка фізична праця і потребує додаткових перерв, то вони мають бути надаватися. Ще що стосується часу відпочинку, то щотижневий час відпочинку має бути 48 годин. Для тих, в кого підсумований облік робочого часу, цей щотижневий час відпочинку може бути до 36 годин від однієї зміни до іншої. Але це не означає, що якщо у вас підсумований облік робочого часу, що кожного тижня ось ці 48 годин, там субота, неділя, наприклад, вираховується цей час щотижневого відпочинку математичним методом. Тобто це має бути середня за обліковий період, якщо поділити на 7, то ось цей час роботи має бути не більшим за 52 години, це за домовленістю з роботодавцем письмово обов'язково, тобто перепрацьовувати більше вже ніяк не можна. За 52 години, взагалі ніяк не можна. Навіть за згодою робітника, навіть якщо він сам хоче. Це вже протизаконня, це дуже небезпечно для його здоров'я. Що стосується часу відпочинку, 48 годин, 36 для тих, у кого підсумований облік робочого часу. Надурочна робота. Я думаю, ви вже всі встигли дізнати, що надурочна робота може компенсуватися або вільним часом, або грошима. Закон надає перевагу саме вільним часом. Але якщо ви досягли такої домовленості
з роботодавцем, з робітником письмово зафіксували, то так можна і грошима оплачувати цю надурочну роботу. Оплачується вона з коефіцієнтом 1,5. Що стосується роботи у нічний час та у святкові дні. У святкові дні, якщо випадає робоча зміна, вона оплачується з коефіцієнтом 2, тобто в подвійному розмірі. Що стосується роботи в нічний час, то нічний час – це з 22 до 6.00. Якось мене питали вечірній час. Ну, такого нема. Є або звичайний робочий час, або нічний робочий час. Робота в нічний час оплачується з коефіцієнтом 1,25. Може, якщо в вашому договорі зазначено, що оплата роботи в нічний час включно в заробітну плату, це означає, що так може бути. Але в такому випадку ваша заробітна плата не може бути мінімальною. Тобто мінімальна заробітна плата – це саме базова заробітна плата, вона не може досягатися за рахунок наднормового часу, за рахунок роботи у святкові дні або за рахунок роботи в нічний час. Тобто воно може входити, але в такому випадку заробітна плата має бути більша за мінімальну. Що стосується відпустки. В Естонії відпустка кожному працівнику надається кожний рік. Якщо в Україні періоди ми вираховуємо від початку, коли людина прийшла на роботу, і ось допоки він не припинить свої трудові відносини, кадровий робітник буде кожен рік згадувати, в яку дату він прийшов, і ось від цього, відштовхуючись, вираховувати, скільки ж у нього днів є, і скільки він за цей період вже встиг заробити. В Естонії від цього правила відмовились. В Естонії періодом нарахування заробітної плати вважається з 1 січня по 31 грудня. За цей період ви зарабатуєте собі відпустку 28 календарних днів мінімум, тобто за домовленістю з працедавцем це може бути більше. Буває, що працедавці, заохочуючи своїх працівників, надають відпустку більшої тривалості. Ну, там, скільки з ній додають, ну, це не обов'язково, це вже як вирішить роботодавець. А мінімум 28 днів має бути. І зверніть увагу, календарних днів, не робочих, календарних. Працівник може вимагати відпустку, якщо він пропрацював у цього роботодавця більше ніж півроку. Це не означає, що раніше вона не може бути надана. Вона може бути надана і раніше, але вже за згодою сторін. А саме через півроку вже робітник може вимагати цю відпустку. Також, що відрізняє естонське законодавство від українського, в естонському законодавстві ваші невикористані відпустки, вони ніде не зберігаються роками, і якщо відпустку, що ви заробили в минулому році, ви не використовуєте в цьому році, то в наступному році вона вже згорає. І ви її використати більше не зможете. Це таке стимулювання, щоб все ж таки люди відпочивали. Тому не залишайте на потім, відпочивайте сьогодні, щоб мати змогу відновити свої сили, відновити своє здоров'я. Що стосується поділу відпустки, тобто на кожному підприємстві має бути складений графік відпусток. Якщо... Ну і це така привілея роботодавця визначати, коли працівники на його підприємстві будуть відпочивати. Якщо ж він має врахувати пільгові категорії, дітей, у кого там діти до 3 років, діти до 10 років, діти до 8 років, діти до 10 років, ось цих він має враховувати їхні побажання, всі інші він сам вирішує, він має враховувати їхні побажання, але в залежності, чи є в нього така можливість по роботі, чи ні, він же сам вирішує. Він має скласти цей графік до 31 березня. Якщо він його до 31 березня не склав, ну, в такому випадку свої привілеї він втрачає. І тепер вже саме роботодавець вирішує, в який період він піде у відпустку. Він має попередити
роботодавця за 14 календарних днів і може йти, коли йому вже приємно. Що стосується поділу відпустки, відпустка надається в повному обсязі. Тобто вона може надаватися і наперед, ви можете на початку року її всю використати, одразу всі 28 днів. Ви можете її ділити, але це вже за домовленістю сторін. Тобто якщо сторони погоджуються, що вона буде ділитись, то основна частка цієї відпустки має бути не меншою за 14 календарних днів, а оставшися 14 днів ви можете ділити так, як вам хочеться і так, як ви домовитесь з роботодавцем. Але у випадку, коли ви хочете взяти відпустку, частку відпустку коротше, ніж 7 днів, роботодавець має право вам відмовити. Тобто він може вимагати, щоб ви використали оставшуюся частку 14 днів, ну, 2 рази по 7 днів, по тижню. Він може вам відмовити ділити її меншими частками. Але це не означає, що він обов'язково так зробить. Він може і поводитись, і за згодою сторін ви можете брати хоч кожен тиждень по дню. Що стосується відпустки для батьків, у мене тут було таке питання. Хто оплачує отцовський відпуск, государство или роботодатель? Отцовский отпуск оплачивает государство, оплачивает социальный департамент. И ходатайствовать о получении такого отпуска тоже надо в социальном департаменте. Тепер стосовно відпусток для дітей. Для батьків, вибачте, для батьків. В Естонії батьки можуть використовувати декілька видів відпусток. Основна така відпустка по догляду за дитиною до досягнення неї 14 років. Тривалість цієї відпустки 10 робочих днів на одну дитину обома батьками. Тобто і батько, і мати по 10 днів. Це не означає, що хтось один має 10 днів ці використовувати. Кожен використовує свої 10 днів. Вони можуть їх окремо використовувати, можуть разом, як їм буде вже ж завгодно приємно. Але зверніть увагу, ці 10 робочих днів надаються до досягнення дитиною 14 років. Не кожен рік, а оце 10 днів на всі 14 років. Зрозумійте і звертайте на це увагу. За один рік таку відпустку працівник може використати не більше 30 робочих днів. Ну, тобто, якщо у вас там 5 дітей, то ви маєте право на 50 днів відпустки, але більше ніж 30 ви в році не можете використати. Відпустка по дитиною, по догляду за дитиною без збереження заробітної плати. Так, мати і батько, які виховують дитину віком до 14 років або дитину-інваліда з обмеженими можливостями до 18 років, мають право на надання відпустки без збереження заробітної плати. Тривалість 10 днів робочих на рік. А також, ну, що стосується цих відпусток, ходатайствувати за такі надання таких відпусток треба в соціальному департаменті, в електронних послугах. Там є мої відпустки, і ви, коли заходите на цей сайт, ну, треба буде або ID, Smart ID, ну, якось себе ідентифікувати, то там одразу видно, скільки у вас, скільки днів ви використали, скільки ви ще можете використати, і оплачуються ці дні також соціальним департаментом. І не в повному обсязі, здається, 70% від заробітної плати. Відпустка по догляду за дитиною для батьків дитини з обмеженими можливостями здоров'я. Так, тривалість такої відпустки саме для тих батьків, чия дитина має інвалідність, це один робочий день на місяць. Чи можна їх... Чи потрібно їх використовувати кожен місяць, чи можна їх якось там за квартал, чи... Можна хоч наприкінці року, хоч, але ви не можете в січні використати одразу 12 таких днів. Тобто ви можете ті, що ви раніше не використали, використати, наприклад, в липні 7 днів. Але скільки, ну, у відповідності до відпрацьованого часу. Що стосується заробітної плати,
ну, я думаю, хоча, може, так і для когось це новина, але в Естонії заробітна плата при повній зайнятості, тобто якщо ви працюєте з повним навантаженням, не може бути менше, ніж 725 євро брутто. Зверніть увагу, саме брутто. Або погодинна оплата праці 4,30 за годину, і це теж сума в брутто. З цієї суми утримується податок, тобто отримуєте ви десь на 20% менше. Це що стосовно мінімальної заробітної плати. Ще раз повторюю, мінімальна заробітна плата не може досягатися за рахунок переробітки, роботи в нічний час або роботи понаднормово. Це ось гола ставка не може бути меншою. Що стосується тих, хто з підсумованим робочим часом працює, і або тих, у кого погодинна оплата праці, вони можуть в деякі місяці, це, наприклад, місяць лютий, да, і це короткий місяць, в ньому менше робочих днів, там і норма праці менше, норма робочих часів менше. В цей місяць вони отримають, може, і менше, ніж 725 євро. Але вже там наступного місяця, наприклад, у березні, це буде сума більше, ніж 725 євро за місяць. Ось тут такий є нюанс саме для тих, у кого погодинна оплата праці. Таке може бути. Виплата заробітної плати, як вже зазначалось, це принаймні один раз на місяць. За умовченням це має бути переказ на банківський рахунок. І це для вас, повірте, набагато безпечніше. Це принаймні дає у випадках якихось змогу довести свою правоту, що вам виплачувалася заробітна плата, а також довести, що вона, наприклад, затримувалася, ця заробітна плата. Але допускається за домовленістю сторін виплата заробітної плати також і готівкою. Але має бути зафіксовано, ну це вже, скажімо так, більше все-таки проблеми роботодавця. Да? Якщо він не зафіксував, то може і не платив. На іноземний банківський рахунок також допускається переказ, але в такому випадку, якщо роботодавець несе якісь додаткові фінансові витрати за цей переказ, він може вимагати відшкодування з робітника. Дозволяється переказ на... Извините. Допускається переказ на картку іншої третьої особи. Ну, наприклад, так часто буває, коли діти працюють на канікулах і заробітну плату виплачують, наприклад, на картку банківських батьків. Таке також допустимо за згодою сторін, але для підстрахування роботодавцеві також слід при переказі казати, що там указувати в призначенні платежу, що це там заробітна плата за такий-то місяць на ім'я такого-такого-то працівника, зважаючи, що це переказується на картку третьої особи. Що головне, навіть головніше від укладення трудового договору в письмовій формі, головніше відмова від трудового договору. Ось це дуже важливо, тим паче, що тут є такі відмінності від українського законодавства. Що стосується естонського законодавства, від трудового договору відмовлятися можна лише у письмовій формі, навіть не в письмовій, а в письмовій відтворювальній формі. Тобто це може бути смс, це може бути емейл-лист, це може бути на папері, але має бути якийсь доказ у вас залишатися, що ви цю відмову вручили іншій стороні. Тому що якщо ви її вручили, вона десь її загубила і сказала, нічого не бачила, нічого не чула, довести, що ви такі на бумазі щось роботодавцю давали, дуже важко. Тому, ну, мабуть, все ж таки найбільш такий виграшний варіант для робітника, коли він надсилає таку відмову на офіційний адрес роботодавця,
електронним листом. Роботодавець має ознайомлюватися з тим, що надходить на його електронну пошту. Тобто сказати, що він не отримував цього листа, він вже не може, бо це його обов'язок. Можна продублювати, наприклад, десь в якомусь месенджері, що, зверніть увагу, мною було вам направлено відмову від трудового договору, і, будь ласка, відпишіться в разі, якщо ви отримали. В усній формі відмовитись від трудового договору неможливо, лише ось це в письмовій формі. В разі усної відмови ця відмова є нікчемна, ви її не зможете довести, і це може ускладнити вам дуже життя. В разі, якщо все ж таки це була усна форма, це можливо лише в тому разі, якщо це було за згодою сторін. Коли обидві сторони були не проти, вони погодились, вони в усній формі припинили трудові відносини, все внесено, ніяких претензій одна сторона до іншої не висуває, це допустимо. Але це такий дуже-дуже рідкий варіант. Що стосується самої заяви? Заява – це волевиявлення. Тобто, якщо в Україні ви звикли писати «прошу звільнити мене», в Естонії ви не маєте нікого нічого просити. Якщо це ваше рішення, ви його висловили, то ви просто ставите роботодавця свідомість, що ви припиняєте з ним трудовий договір. Просити нічого не треба. Це волевиявлення з однієї сторони. І в залежності з того моменту, як роботодавець цю вашу відмову отримує, вона вступає в законну силу. І змінити вже нічого не можна. Пам'ятайте, якщо в Україні ви ще можете в певних умовах відізвати свою заяву, то в Естонії ні. Коли вже інша сторона її отримала, навіть ви вже не можете її якось змінити. І трудові відносини припиняться саме в той день, який зазначений в вашому трудовому договорі. Вибачте, які зазначені в вашій відмові від трудового договору. Вона не потребує підпису іншої сторони. Тобто ви не маєте просити роботодавця, щоб він там вам розписався. Так само і роботодавець не може просити, щоб ви там розписали в заяві, наприклад, що ви, наприклад, згодні, чи він може попросити вас, якщо це на папері, то засвідчити, що ви дійсно отримали, що ви бачили це повідомлення. Але тут згоди ніякої, ні з якої сторони не потрібно, крім коли це за згодою сторін. Тоді, звісно, краще зафіксувати, що згода з обох сторін все ж таки була. Що стосується, на яких підставах саме можуть припинятися трудові договори. Працівник може відмовитись від трудового договору у звичайному порядку і в надзвичайному, тобто в надзвичайних обставинах. У звичайному порядку, то це стаття 85, частина 1, це так зване за власним бажанням, стаття 86, частина 1, це під час випробувального терміну, також не пояснюючи причини, це також вважається в звичайному порядку. У надзвичайному порядку працівник може відмовитись в разі, якщо роботодавець порушує умови трудового договору. Саме про це свідчить стаття 91, частина 2. У тому випадку, наприклад, це не повний перелік, наприклад, якщо роботодавець відноситься неповажно до працівника, в разі, коли він затримує заробітну плату, в разі, коли він направляє робітника виконувати роботу, що може завдати шкоди здоров'ю робітнику. І в інших випадках, коли роботодавець порушує свої обов'язки. Наприклад, довгий час не надає працівнику роботу. Так, ми вже це з вами зазначали. Ось в таких випадках може відмовитись. Також стаття 91, частина 3, це в надзвичайних яких обставинах, наприклад, коли стан здоров'я робітника не дозволяє йому продовжувати роботу. Це в випадку, коли якісь сімейні обставини, наприклад, хтось з близьких родичів втратив якусь працездатність або потребує постійного догляду, і
ну, нема часу там якісь рішення приймати. Це сталося у короткий термін. Так, це може бути підставою. Ну, такі підстави там, ну, я не знаю, будинок згорів, і людина має переїхати кудись жити і не може продовжувати договір. Це теж такі поважні підстави. Ну, і взагалі ці поважні підстави працівник завжди має доводити. Тобто у своїй заяві своїй, які він буде писати роботодавцю про те, що він припиняє трудові відносини саме за цих обставин. І він має доводити, що ці обставини дійсно були надзвичайні. Роботодавець може прийняти і так, як є, а може і опротестувати в комісії по трудовим спорам або в суді. Тоді вже в комісії по трудовим спорам працівник буде доводити, що в нього дійсно такі обставини були, і що вони були дійсно такі поважні, що вже ніяк не можна було продовжувати трудові договори, а треба було його припиняти. Що стосується попередження про відмову від трудового договору за ініціативи працівника, тобто коли ви як працівник відмовляєтесь від трудового договору, ви маєте під час випробувального терміну попередити роботодавця про це за 15 календарних днів. В разі, якщо в звичайному порядку, тобто після закінчення випробувального терміну, за власним бажанням ви припиняєте трудові відносини, ви маєте попередити роботодавця за 30 календарних днів. Якщо в разі якихось надзвичайних обставин, звісно, ви можете припинити трудові відносини з порушенням ось цього терміну, якщо, ну, неможливо очікувати продовження трудових відносин більш довгий термін. І тут ви маєте попередити в розумний термін. Ну, у кожного своє розуміння, що таке розумний термін. Ну, і в разі якихось суперечок вже ви будете доводити, що це було розумно саме так, і що ви не могли якось продовжити ці трудові відносини. Ну, і, звісно, за згодою сторін, будь-який день, будь-який час, коли ви вже домовитесь. Відмова від трудового договору за ініціативи роботодавця. Тобто, коли роботодавець може відмовитись від трудового договору? У роботодавця такого права відмовитись в звичайному порядку немає. Він може відмовитись лише в надзвичайному. Тобто, під час випробувального терміна, але має пояснити, чому. Під час, якщо якась вина працівника, тобто, ну, наприклад, він довгий час знаходиться на лікарняному листі, це більш ніж 4 місяці за останній 12-місячний термін. В такому випадку може. Якщо працівник не може виконувати роботу якусь, і в нього є про це справка від лікаря, і роботодавець не може надати йому роботу, яка підходила йому за станом здоров'я, то роботодавець теж може припинити такі трудові відносини. Ну, і всі інші статті, так називаємо, це пункт 3, 4, 5 і до 8. Це недостатня кваліфікація, це втрата довіри, порушення трудових обов'язків, знаходження на роботі в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння, незбереження таємниці. Ось це все входить саме до цієї статті 88. Стаття 89 дозволяє роботодавцю припинити трудові відносини у випадку, якщо в нього немає можливості надати робітнику роботу на тих умовах, що зазначено в трудовому договорі. Тобто це скорочення. Це якщо була якась реорганізація і роботи такої більше немає, якщо банкрутство, угасання, ось це входить до цієї статті, тобто коли з якихось фінансових міркувань у роботодавця немає можливості надати роботу. Це скорочення. І роботодавець завжди має обґрунтовувати, чому саме він відмовляється. І навіть якщо це якісь стаття 88, да, недостатня кваліфікація, або втрата довіри, або порушення трудових обов'язків, або там не з'явився на робоче місце прогул, завжди має
попередити про те, що якщо такі дії будуть продовжуватися, вони можуть нести юридичні наслідки з припиненням трудового договору. Що стосується роботодавця, він має попередити про закінчення трудових відносин в залежності від стажу роботи. Тобто, якщо працівник працює до 1 року за 15 календарних днів, від 1 до 5 років за 30 календарних днів, від 5 до 10 років за 60 календарних днів і більше 10 років за 90 календарних днів. Що стосується недотримання сроків попередження, чому я звертаю вашу увагу, то компенсація за недотримання сроків сповіщення стосується як роботодавця, так і робітника. Тобто, як роботодавець вправі вимагати від робітника компенсацію за недотримання строків, так само і робітник має право вимагати. Зверніть увагу, що якщо ви не дотримали строків, ну таке може бути, роботодавець не має права отримувати з вашої заробітної платні ніяких виплат, ну, окрім якихось авансових платежів або оплати відпускних, які ви використали наперед, які вам були оплачені, а ви, наприклад, трудові відносини припинили і маєте повернути цю частину, то він може це вирухати. Ось ці тільки дві речі. І що стосується цієї компенсації, він теж не може її вирахувати. Якщо з вас вона була утримана без вашої письмової згоди, то це недополучена заробітна платня. І ви дійсно можете звернутися до комісії по трудовим спорам з вимогою недополученої заробітної плати. Але в такому разі ви маєте також розуміти, що працедавець може звернутися з зустрічною вимогою і вимагати з вас виплату ось цієї компенсації. Тобто, ну, краще строки все ж таки дотримуватися або доходити до якоїсь згоди обох сторін стосовно цього випадку і якось домовлятись. Що стосується самої заяви, да, ми вже це казали, трудові відносини припиняються тією датою, яку зазначили ви в своїй заяві або роботодавець, в незалежності від того, знаходитесь ви у відпустці, знаходитесь ви на лікарняному. Чомусь є таке уявлення, що під час лікарняного трудові відносини не припиняються. Припиняються, це не є якоюсь такою загрозою або якоюсь такою спеціальною подією, коли трудові відносини не можна припинити. Вони припиняються під час лікарняного. В останній день трудових відносин працівнику має бути виплачений останній рахунок, тобто розрахуватися має з ним роботодавець, має внести протягом 10 календарних днів запис в реєстр трудової діяльності про те, що трудові відносини припинились. А також, якщо ви не згодні або працедавець не згодний з заявою, яка була йому надана або вам надана, ви маєте 30-денний термін її оскаржити. Якщо в 30-денний термін ви її не оскаржуєте, вона вважається такою, що вступила в силу, вже більше нічого змінити, за більший термін ви вже не зможете. Вона є так, є як є. Стосовно строків подання вимоги, да, якщо якісь строки по недополучені або взагалі не получені, або по невиплаченому останньому рахунку, це 3 роки. З цим на цю вимогу ви можете звертатися протягом 3 років у будь-який час, коли вам буде це цікаво, чи коли вам буде це можливо зробити. 3 роки є. Компенсації, такі як за невикористані дні відпустки, або такі як компенсація по скороченню, компенсація за припинення трудового договору в надзвичайному порядку. З цими вимогами, якщо ви не отримали ці кошти, ви можете звертатися протягом 4 місяців, також будь-який час, але не прозивати свій термін. Ну і ми закінчуємо зараз нашу бесіду. З'явились питання, якщо стосовно трудових відносин, ви завжди можете звернутися до нас на портал трудового життя, як в письмовому вигляді, так само і за телефоном. Ми будемо раді вам відповісти і внести ясність в ваші трудові відносини.
Зараз я, мабуть, швиденько продивлюсь питання. Кирил, чи є в нас... Кирил, есть ли у нас на это время? Можем ли мы посмотреть вопросы и ответить? Можем, конечно, да. Угу. Тоді я сейчас швиденько прогляну, що тут у нас залишилось не одміченим. Подскажите, пожалуйста, какие плюсы и минусы открытия ОЮ? Я работаю парикмахером в салоне. Вибачаюсь, але ми не надаємо консультації за цими, ну, це ОЮ, як це ж воно, підприємці, так? Фізичне ліцо або юридичне ліцо підприємець. Це, на жаль, не відноситься до нашої парафії. Це ви маєте звертатись до налогово-таможеного департаменту. Там навіть ви можете на їхньому сайті почитати, там все розписано теж, що таке ОЮ, в яких випадках, які вимоги, ну, або зателефонувати на їхню гарячу лінію і вже розпросити якось предметно їх на цю тему. Кто оплачивает отцовский отпуск? Ну, мы уже ответили на этот вопрос, да, что оплачивается социальным департаментом. Кто оплачивает больничный, работодатель или государство? Ну, дуже гарне питання. Лікарняна оплачується частково працедавцем, частково державою. З 2 по 5 день має оплатити роботодавець. Все інший час, коли ви будете на цьому лікарняному знаходитись, це буде оплачувати вже тервіси каси, тобто каса здоров'я. Якщо ваші трудові відносини припиняться під час вашого лікарняного, це не означає, що вам припиняться виплати. Виплати будуть продовжуватись до того часу, поки вони, поки, ну, цьому буде необхідність, поки лікар не закриє ваш лікарняний лист. Потім працедавець його підтверджує і виплати отримуєте. Тобто це нічого страшного, якщо так сталося. Чи зберігається медична страховка під час розірвання трудового договору і звільнення за власним бажанням? Так, в незалежності від того, на якій підставі припинились трудові відносини, медичне страхування за трудовим договором зберігається за вами ще на 2 місяці. І якщо ви стаєте в касу по безробіттю, то і весь той час, коли ви будете в касі безробіття, чи, ну, числиться, стоять як безробітна, а весь цей час у вас буде медичне страхування. Тобто я правильно зрозуміла, що у трудовому договорі погодинна оплата праці має бути вказана обов'язково. Ну, це ми теж з вами обсудили, що оплата праці має бути вказана в будь-якому випадку. Це, ну, як можна підписати трудовий договір, де не вказана заробітна плата? Нащо він тоді такий взагалі потрібен? Як правильно укласти договір, якщо працюєш на 2 роботах? Може бути 2 трудових договори. Так, дійсно, це не заперечує, і один працедавець не має знати про іншого працедавця. Це дозволено законом. Тут головне дотримуватися часу відпочинку і часу роботи. Тобто, ну, ви маєте самі слідкувати вже, тут не може роботодавець казати, що він має слідкувати за вашим часом роботи, це вже на ваше. І є такі роботи, наприклад, водії, так, вони вже мають попереджувати, от у них є такий обов'язок, попередити другого роботодавця про те, що він вже якийсь час там відробив, більше не може робити, якщо це несе загрозу іншим людям. Тобто, якщо ви працюєте десь так, що це не несе загрозу якимось іншим людям, ну, ви маєте принаймні не нести загрозу собі. Не можна працювати по 16 годин на день. Все ж таки маєте відпочивати, має бути 11 годин відпочинку. Але, ну, це вже ж ніхто досліджувати не буде, це вже як ви зможете, скільки ви зможете так працювати. А 2 договори може бути. Може бути навіть 2 договори в одного і того ж працедавця. Працюю горничною, плаваючи графіку, договорі не вказано ні годин, ні погодинна, ні сума зарплати. А договір взагалі є?
Щось у мене така підозра, що, мабуть, що й договору самого немає. От як я казала, якщо у вас немає трудового договору, зверніться до свого працедавця. Навіть якщо у вас його якоїсь причини немає, є зобов'язання у роботодавця інформувати робітника про умови праці, тобто це обов'язок працедавця. Ви можете в письмовій формі звернутися до свого роботодавця і витребувати в нього цей договір в письмовій формі, хай він вам його надасть. У випадку, якщо ви там просите, він не відмовляється, хоча на протязі 2 тижнів він має вам видати такий документ. Ну, тут навіть можна говорити про... на нагляд від інспекції, тобто ви можете звернутися на сайт vihye.ti.ee і ну, це vihye, це як намек, не знаю, це таке сповіщення про правопорушення, тому що це обов'язок роботодавця надавати інформацію про вашу роботу, на яких умовах ви роботаєте. Ну, а як це можна, що нічого не зазначено, ні час, ні що. Тому що саме ми це сьогодні з вами обговорювали, що в трудовому договорі має бути зазначено, якщо це у вас підсумований облік робочого часу. А робота по графіку – це і є робота, робота з підсумованим робочим часом. Тому що ваша робота по-різному розподіляється в різні обліковий період. Але що я ще хочу звернути вашу увагу? Я б ще вам дуже рекомендувала зайти на сайт налогово-таможенного департаменту і подивитися, що саме за договір у вас зазначений ось в цьому реєстрі. Тому що буває так, що горничні або прибиральниці працюють за зобов'язально-правовому договорі. Це на надання послуг, коли вони самі вирішують, коли, як і що вони роблять, який час їм це зручно. Зверніть увагу, будь ласка. І чи взагалі ви зареєстровані хоча б як працівник? Тут теж питання є. Чи... Розкажите, пожалуйста, про електронний договор. Ну, это тот, наверное, вот непонятный договор, о котором ходят легенды, потому что ну, трудовый договор має бути в письмовой відтворюваній формі. Да? Навіть якщо він не на папері, він має бути десь, ну, як це зазвичай буває. Вам присилають на електронну пошту вашу документ трудового договору. Ви його дигітально підписуєте. Якщо у вас є ID-карта, ви заходите через DigiDoc, ви ставите електронний підпис і надсилаєте другій стороні роботодавцю. Він теж так само підписує електронним підписом і надсилає вам документ, що він підписаний. І ось цей документ у вас зберігається. І ви можете, коли вам цікаво, його відкрити і почитати. Ось так проїзд, ну, саме якщо це ви про це питали. Тому що, ну, часто я чую від іноземців зачастіше, все ж таки естонці, мабуть, вже знають, як це все відбувається. А іноземці буває, що питають, що чи є у вас договір? Так, є десь там електронний десь. А де? А я не знаю де. Ну, тому, ну, зверніть увагу, не може бути так, що він десь є, а ви не знаєте де. То це вже навіть не в електронному вигляді, це вже, ну, ніяк. Хто оплачує больничний, роботодатель или государство? Ну, это мы уже тоже ответили. Чи потрібно ставити на облік трудову касу відразу після звільнення за власним бажанням? Так, ви можете стати в касу по безробіттю після того, як закінчуєте трудовий договір за власним бажанням, але звертаю вашу увагу, у випадку, коли ви припиняєте трудовий договір на підставі статті 79 за згодою сторін, на підставі за власним бажанням, стаття 85 частина 1, а також на підставі, що там ще, 91 частина 3 за станом здоров'я, це вважається, що ви вирішили припинити трудові відносини. Це ваша воля, ви так вирішили. І виплат в такому випадку від ТОТУК, окрім мінімальних, отих, що там 300 євро в місяць, у вас не буде. Це не є страховий випадок. Це не ви втратили роботу, а ви самі захотіли так.
Тому так, ви можете стати, ви навіть під час дії трудових відносин можете піти в Тотукаса, стати як там соіскатель і шукати іншу роботу. Це не забороняється, це можна. Що стосується припинення трудового договору, ви маєте туди йти не раніше, ніж роботодавець внесе запис в реєстр трудової діяльності. Тому що поки він той запис не внесе, Тотукаса вам нічого виплачувати не буде. А ще буває так, що роботодавець і навмисно цей запис не вносить. І тоді вже доведеться звертатися в комісію по трудовим спорам і вимагати, щоб саме комісія по трудовим спорам внесла запис в реєстр трудової діяльності. І це займе час. І весь цей час ви не будете мати виплати. Потім, коли запис буде змінено, це десь найшвидше місяця два, ви отримаєте ті виплати, які ви отримали спочатку. Але цей час ви будете зовсім без коштів. Тому слідкуйте, що вноситься, не соромтесь нагадувати працедавцеві, що треба ж внести запис швидше. Чим швидше станете, чим швидше будете отримувати якісь виплати, хоч якісь. Треба ставити облік. Які пільги існують для одиноких матерів? Стосовно трудового законодавства – ніяких. В соціальному департаменту я так підозрюю, що там пільги якісь є. Але в трудовому договорі якось одинокі матері ніяк не вирізняються з-поміж інших працівників. І так само, щоб вже вам не здавалося, що так їх якось тут притісняють, одразу скажу, трудове законодавство не вирізняє ніяк початок трудових відносин, не закінчення трудових відносин, ні для пенсіонерів, ні для інвалідів, ні для одиноких матерів. Вони захищають, для кого є такі особливі умови, це вагітні жінки, так, з ними припинити трудовий договір, майже неможливо, якщо вона там зовсім я не знаю, що вона має робити, якось дуже сильно порушувати умови трудового договору, щоб з нею було припинене трудовий договір. Взагалі-то вагітною жінкою припинити трудові відносини неможливо. І це проти закону. І в разі, якщо ви доведете комісії по трудовим спорам, що незаконно були припинені трудові відносини з вагітною жінкою, роботодавець виплачує компенсацію за неправомірну відмову протягом 12 місяців. І роботодавці не хочуть за рік виплачувати, тому я таких випадків, чесно, майже не знаю. Іноді бувають такі дуже, дуже хитро-шустрі працедавці, коли вони починають, як дізнаються, що жінка вагітна, вмовляють її за власним бажанням. І ви знаєте, от чомусь іноземні ці працівниці, багато українок, якось, я не знаю, то чи гормони, чи що, буває, що погоджуються, потім дізнаються, що так не треба було робити, але вже потім, коли ось цей відмова за власним бажанням написана і підписана вами, вже мало що можна зробити, якось довести. А для одиноких матерів, на жаль, для трудового законодавства ніяких пільг немає. Є пільги, якщо дитина там до 7 років, ви можете вибирати, коли вам хочеться у відпустку. Якщо дитина до 10 років, то в які самі канікули ви можете використати відпустку. Це як для всіх дітей, у кого є. Дякую за інформацію, було дуже приємно. Дякую вам, що ви мене слухали. Сподіваюсь, вам це якось там в житті знадобиться. Куди звернутися для індивідуальної консультації по невиплаті роботодавцям невикористаних відпускних за минулий і поточний рік? Трудові відносини закінчились за згодою сторін, але отримав відмову за відпускні. Зверніть увагу, що у вас був за трудовий договір. Якщо це був справді трудовий договір, а не ось ці договір підряду та договір на надання послуг, то ви можете звернутися до комісії по трудовим спорам, оскільки ці питання не є наглядовими для інспекції, ці питання розглядаються комісією по трудовим спорам. Взагалі всі спори трудових відносин, що стосуються грошей, виплати, невиплати, утримання, переплати. Це все через комісію по трудовим спорам. Треба вирішувати. Пишеться заява, назначається дата розгляду засідання або у письмовій формі, або у вигляді засідання, і це розглядається. Якщо ви хочете більше
ну, більш предметно поговорити, ви можете звернутися за консультацією або на наш телефонний номер 646000, або на нашу електронну почту jurist@ti.ee. Ну, вже більш тоді предметно отримати консультацію. Дякую велике. Будь ласка. Договір є, навіть російською. А що ж вашому, ви знаєте, от Лілія Баранова, я теж вам запропонувала все-таки звернутися до нас в електронному вигляді. Ви б могли надіслати нам копію свого трудового договору, що там у вас є, і ми подивилися, якось так більш було б про що розповісти, і що саме у вас там зазначено, як зазначено, може ми змогли вам пояснити, якщо щось не зрозуміло, або пояснити, де саме, що не так. Тому, ну, зверніться, мабуть, що в електронному вигляді на наш сайт jurist.ti.ee. Дякую нашим спікерам, було дуже багато корисної інформації. Будь ласка, користуйтесь. Скажіть, будь ласка, якщо я на лікарняному і в цей період попала запланована відпустка, відпустка пропадає? А це вже залежить від вас. Якщо під час вашої відпустки ви, ну, так сталося, захворіли, пішли на лікарняний лист, ви маєтесь визначити, чи ви будете далі знаходитись на лікарняному листі, і тоді ви повідомляєте роботодавця про те, що ви припиняєте відпустку і знаходитесь на лікарняному. І коли закінчується відпустка, коли закінчиться, вибачте, лікарняний, ви можете одразу використати свою відпустку або домовитись з роботодавцем, коли ви використаєте її там в інший термін. Або якщо ви, ну, не хочете так робити, ви можете залишатися у відпустці, але в такому випадку ви не можете бути на лікарняному. Тут щось одне має бути. Якщо оплата здільна і зарплата за місяць виходить менше мінімальної зарплати, но не по вині роботника, то роботодатель должен доплатити різницю. Ви знаєте, якщо у вас ось ця здільна зарплата, треба розуміти, як саме вона нараховується. Не може бути при повній зайнятості, тобто якщо ви працюєте повний робочий день, не може бути заробітна платня менше мінімальної. Якщо, наприклад, це стається через те, що роботодавець не надає вам роботу, і ви якийсь час, ну, просто сидите, нічого не робите, бо немає що робити, тому не виходить оця вироботка ваша. Тому ви маєте, да, звертатись до роботодавця, якщо він не надає роботу, він має її оплачувати згідно статті 35 закону про трудовий договір в розмірі середньої заробітної плати. Якщо ж ваша заробітна плата є базова і ще щось від вироботки, якийсь відсоток, ну, це інший варіант. Тоді, ну, в будь-якому випадку мінімально ви маєте отримувати, а ось це скільки відсоток від вироботки, ну, це вже скільки виробити. Але менше за мінімальне, якщо ви повний робочий день роботою. Ще раз, тому що, ну, часто якось так плутається в цьому питанні. Тобто мінімальна заробітна плата 725 євро на місяць брутто. У тому випадку, коли ви працюєте з навантаженням 0,5, то відповідно і ваша заробітна плата мінімальна в половину цієї мінімальної. Тобто 725 на 2,363 гривні, десь ось так має виходити. Якщо, наприклад, у вас навантаження 0,5, то ви працюєте не повний робочий день, а 4, наприклад, години на день, то відповідно пропорційно зменшується і мінімальна заробітна плата. Якщо ж ви працюєте повний робочий день і ви виробляєте ось цей свій норму робочого часу, то, да, зарплата не може бути нижчою, ніж мінімальна. Але ж, тож, враховуйте, 725 євро – це брутто. Тобто, нетто менше, десь на 20%. Який робочий час телефонної лінії? З 9 до 16.30 ми працюємо. Телефонуйте, будь ласка, в цей час будь-який, як вам зручно. А зараз слайд видно, Кирил? Кирил, видно ли? Не видно опять мой этот слайд?
Сейчас, секунду. Там как раз телефоны. И... О, видно? Вот. Хорошо, как раз это и здесь вы видите портал Тойлу, да, вы можете там найти очень много полезной информации о трудовой жизни, там все расписано на русском, эстонском, английском, и очень много уже информации и на украинском есть, поэтому, пожалуйста, пользуйтесь, ну, это то, что, ну, желательно прочитать, хуже не будет, и много информации вы получите, и как-то сможете представлять о тех трудовых отношениях в Эстонии, которые могут быть. Через какой период времени дается первый тарифный отпуск после трудоустройства? Наверное, основной, не тарифный, да, я так понимаю. Мы сейчас скажем про основную відпустку. Сьогодні ми на цю тему спілкувалися, я казала, що право вимагати відпустку ви маєте через півроку роботи, але це не означає, що ви не можете просити, щоб роботодавець вам надав її раніше. Ви можете попросити, і він може вам її надати. Якихось таких ось заборонено на час, коли вона надається, немає. Ви можете попросити, але вимагати вже не можете. Тобто через півроку роботи ви можете вимагати. До того часу лише просити. Ну, це тарифний. Я не зовсім поняла, що таке тарифний відпуск. Тому я про основну відпустку казала. Богдан, дуже дякую. Ну, я бачу, що питання закінчились у нас. Ну, мабуть, будемо тоді прощатись. Дуже дякую за увагу. Було дуже приємно. Дуже приємно було з вами спілкуватись українською мовою. На жаль, такої практики нема і потроху воно забувається. Тому, якщо частіше будуть такі можливості в нас, я думаю, ну, це добре і для нас, і для вас. І в разі якихось питань, будь ласка, звертайтеся, завжди відповімо, завжди пояснимо, якою мовою вам буде, якою тільки ви зможете до нас звернутися. Ми можемо англійською, естонською, українською, ну, як можемо, всіма мовами намагаємось допомагати. Тому звертайтесь, будь ласка, не соромтесь, все анонімно, ніхто нічого, ніяких записів ваших особистих не робить. Ну, нічого ви, принаймні, не втратите, але можете дійсно отримати якусь поміч. Тому звертайтесь, не бійтесь, всього доброго, гарного вам вечора і до побачення. Перед тем, как мы закончим, я еще немножко информации передам. Я хочу просто всем сказать, что в Таллине будут проходить дни вакансии. 12 апреля были одни, вот будет теперь 2 мая, день вакансии молодежи в гостинице «Хестия Европа». 13 июня с 10 до 13 в гостинице «Европа» для всех остальных. Приходите, принимайте участие. Все прямые эфиры у нас находятся в записи. Если кто-то сегодня не смог, не удалось посмотреть прямой эфир, можно будет посмотреть это позже в записи. Олена, дуже дякую, большое спасибо и хорошего вечера всем.